Під цілодобовий домашній арешт відправили вже знаного до хантера Олексія Святогора. Таке рішення погодив апеляційний суд Києва, замінивши ним тримання під вартою. Таким чином, судді частково задовольнили апеляцію захисту тварину-ненависника. Затримали його 8 червня. Святогор не раз публічно заявляв, що став катом для півтисячі собак, нещадно вбивши їх. Свої дії чоловік аргументував тим, що так він начебто позбавляє тварин важкого життя на вулиці.